Пандемія внесла свої корективи і у донорство. Охочих здати кров зараз катастрофічно не вистачає. Сьогодні, у Всесвітній день доброти, патрульні поліцейські прийшли до Житомирського обласного центру крові, аби стати донорами і своїм прикладом заохотити всіх до такої життєво важливої справи. Перед донацією директор центру крові показав правоохоронцям, де і як зберігається плазма. Фактори звертання. Це в системі згортання і починається надання допомоги саме з переливання плазми, тому що під час кровотечі втрачаються фактори згортання. Ми всім чоловікам пропоную здавати хоча б двічі в рік, починати можна з одного, для того, щоб такий механізм був. Хто частіше в аваріях, я вам розказувати не буду. Переконуйте своїх колег. У вас група ризику дуже велика, ну, на мій погляд. Патрульні кажуть, діляться кров'ю не вперше. Прийшли приєднатися до всеукраїнської акції «Здай кров, рятуй життя», тому що ми знаємо, яка необхідність крові потрібна в лікарнях, що при кожному ДТП необмежена кількість треба крові, треба допомагати людям, чиє життя можна врятувати, а комусь і допомогти. І четвертий раз даю, не страшно, нормально, почуваю себе добре. Для патрульних здача крові – це наш обов'язок допомогти людям. В цьому році я вже тут третій раз. Сьогодні вирішив підтримати акцію «Здай кров, рятуй життя». Так як в країні на сьогоднішній день пандемія і великий дефіцит крові. Допомогти людям врятувати життя. Чи в майбутньому все ж таки ще будете приходити до центру крові для того, щоб здати кров? Звичайно, буду. Чи приємно бути донором? Приємно комусь допомагати завжди. Приходьте до Житомирського обласного центру крові та станьте донором. Робити добро легко. А для вас працювали Валентина Дорож, Данило Маменчук, телеканал СК1.